суботу, 9 квітня, у Кафедральному соборі на честь Почаївської ікони Божої Матері, що знаходиться на площі Федорова в Мукачеві, відбувся чин прощання та поховання з полеглим на війні героєм Владиславом Кудрею. Кудря Владислав Вікторович 1977 року народження. Був солдатом-навідником гірсько-штурмового взводу роти гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 1 квітня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Герої не вмирають.